В обласному центрі попрощалися із 59-річним військовослужбовцем, котрий добровольцем пішов на фронт. Чекають рідних із полону. У Хмельницькому відбулася акція «Поверніть героїв додому». На 20% більше людей почали відвідувати в пункти незламності в обласному центрі. Хто найчастіше відвідує та чому таких людей стало більше? До повномасштабного вторгнення Василь Сіргун працював приватним підприємцем. 27 лютого 2022 року уже був на передовій, добровільно ставши на захист батьківщини, розповідає троюрідний брат загиблого Михайло Гордійчук. Завжди на майданах приймав участь у всіх таких, знаєте, заходах, що стосувалося нашої незалежності, нашої держави. Йому 59 років, от, тобто він, ніхто його не просив, ніхто не давав повістки, він сам пішов в воєнкомат і сам поїхав на фронт. Михайло Гордійчук каже, Василь був справжнім патріотом своєї держави. Позитивним, життєрадісним завжди був, завжди, ну, ніколи не шукав якісь проблеми, ну, не завжди йшов по життю, знаєте, як вперед. Ніколи не було в нього ніяких таких, знаєте, негативних таких думок, тому він завжди вірив в нашу державу, в нашу незалежність, що ми завжди будемо переможні, що ми завжди будемо вільним народом. Попрощатись із 59-річним Василем Сіргуном прийшла його кума Олена. Такий світлий, такий завжди посміхається, такі очі, він такий добрячий був, що ви собі не уявляєте. Просто хай він з Богом спочиває. Дуже, дуже, дуже гарна людина. Він мріяв. Він мріяв, щоб в дітей було все добре. Він мріяв, щоб жінка була завжди біля нього. Він настільки порядний сім'янин був, що просто не виявляєте. Він по хатній роботі допомагав. І не дочекався, що буде тестем, свекром, дідусем. У загиблого залишилось троє дітей та дружина. Поховали Василя Сіргуна на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький. Вони теж хотіли жити. Це про 16 тисяч євреїв, знищених нацистами за роки окупації Проскурова. Їхню пам'ять теперішня єврейська громада Хмельницького вшанувала хвилиною мовчання. Вісімдесятивосьмирічний Юхім Думер розповідає, в 1941-му мешкав з батьками на Вінниччині, і коли нацистські війська наблизились, євреям радили евакуюватися. Батько мій зібрав сім'ю, я кудись наняв конячку, і нас завезли на железну дорогу, щоб евакуювалися. Коли ми приїхали, останній поїзд вже пішов. Вертатись назад не було змоги, тому що там вже були німці. Тож, каже, втекли в село до родичів, там і ховалися. У моєї бабушки і дідушки був будиночок невеликий і була схованка там така. І як тільки ця облава родичів чоловічої статі туди ховали, і за рахунок цього ми фактично і збереглись. Сама більша біда була голод. Голод. Дуже багато євреїв померли із-за того, що не було що їсти. Голодували євреї, котрі на час окупації Проскурова перебували в гетто, яке розташовувалося в 41-му році в центрі міста. Про це розповідали на мітингу нащадки очевидців. За словами Семена Мільмана, нацисти обгородили колючим дротом квартали, де мешкали євреї. Їм не дозволяли виходити в місто, воду раз у день набирали з Південного Бугу. Наприкінці 42-го року всіх ув'язнених повели в Лезнівський яр, де розстріляли. Боги уділи в саду Едемському покої. І да буде їх заслуга для всіх синів Ізраїля. І вистоять вони в судьбі своїй до кінця днів. З ним вони обрели вічний покой. На місці масового розстрілу євреїв та загальних могил, дорослих і дітей, молитовний десяток чоловіків з рабином читали поминальну молитву. Наша місія – не забувати о том, що тут було, і бути толерантні і заботиться о кожній людині, яка вона не була.
За словами Семена Мільмана, чи не в кожному місті і селищі Хмельниччини нацисти знищували євреїв. В області за Другу світову вбили 153 тисячі. Та, каже, остаточних даних немає. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Дистанційно у сфері ІТ працює Павло Туптинський. Чоловік прийшов у пункт незламності, бо вдома зараз немає світла та інтернету. Тут, за словами Павла, працює Starlink. Вдома, як є світло, то працюю з дому. Як тільки пропадає світло, вже звикли графіки, більш-менш, якщо немає аварійних відключень, то графіки притримуються. І зразу вже знаєш, коли не буде світла, приходиш сюди попрацювати там 3-4 години. Наушники, зарядки, повністю весь комплект, щоб можна було в разі чого підзарядити, якщо будуть аварійні відключення. Урок німецької зараз проходить в 11-річної Дарини Ващицької. Вона підключається дистанційно, бо цього тижня така форма навчання у школі. Останні два дні робить це з пункту незламності. Сьогодні тут відпрацювала вже один урок. Ще була математика. Я теж проходила пункт незламності і займалася з пункту незламності. До цього часу вдома було світло, але, на жаль, урок розпочинається у мене тільки о 12:30, тому вдома я не була на уроках. Майже щодня дистанційно навчається звідси й студентка Яна Ризун. Світла немає, якщо є, то вдома сижу, якщо немає, то сюди приходжу, бо близько живу. Навчання все одно продовжується і треба його якось продовжувати, пристосовуватися, тому знаходимо виходи, які можемо. Зараз у Хмельницькому працює цілодобово два мобільних пункти незламності. Про це розповідає фахівець відділення реагування на надзвичайні ситуації першого державного пожежно-рятувального загону Іван Волошин. За його словами, цього тижня відвідувачів тут побільшало. Переважно, як каже Іван Волошин, сюди приходять люди навчатися або працювати дистанційно. Роблять це, бо почастішали відключення електрики. Півтора тижні, тиждень назад було тепліше, не було морозів. Зараз, як бачите, прийшли морози незначні. Ну, збільшилось на відсотків 20-25. Сюди люди приходять, десь в середньому від 50 до 70 чоловік, це на Агору. На Паршевченка то приходить набагато більше, десь від 350 до 400 чоловік в день. Ну, сядемо, почитимо, я сліпа, а жіночка ця бачить, а там лежать якісь брошурки, вона мені почитає щось. Я посидила тепленько, а це пішли. В пункті обігріву є мікрохвильова піч, пеленальний столик, облаштований для дітей куточок з іграшками, розповідає Іван Волошин. Подається тепло та електрика. Генератор, з боку стоїть генератор, який подає електроенергію на теплову пушку. Теплова пушка вже надає нам бажану температуру. Іван Волошин каже, в громадах такі пункти встановлені стаціонарні. Перелік та адреси усіх пунктів незламності можна знайти на мапі сайту, який ви бачите на екрані. Для цього потрібно ввести ваш населений пункт. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Рідні та друзі українських воїнів, які перебувають у російському полоні, вийшли на щотижневу акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Долучилися до них і небайдужі містяни. З прапорами та плакатами в руках вони пройшли мирною ходою вулицею Проскурівською. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Наша акція – це символ незламності нашого духу. Це символ того, що ми з вами дійсно сталеві. Сталеві захисники, сталеві захисниці, сталеві матері. І це говорить не про те, що ми байдужі, а те, що ми зі сталі, що ми все витримаємо, що ми дочекаємося тих, хто сьогодні в полоні. Постійно виходить на акцію в Хмельницькому мама полоненого воїна-азовця Світлана. Каже, такі зустрічі об'єднують. Щиро дякуємо всім родинам, які не залишаються байдужі і які не замикаються в своєму горі. Кожен раз, коли мені важко, я згадую, як важко було на Азовсталі нашим хлопцям, як було важко в Маріуполі нашим хлопцям, як важко зараз нашим хлопцям в Бахмуті. Підтримати тих, хто чекає на повернення рідних, прийшла на акцію Анастасія. Я взагалі з Херсона, евакуювалась в квітні сюди, в Хмельницький. Мій брат рідний загинув на Азовсталі. То я приходжу підтримувати його побратимів, сім'ї його побратимів. І хочеться, щоб скоріше вже всі повернулись додому і щоб це все закінчилося. Наступна акція на підтримку українських військовополонених відбудеться 3 лютого. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Благодійний кінопоказ фільму «Крут 1918» в День пам'яті героїв Крут 29 січня о 13:30 відбудеться у Хмельницькому кінотеатрі «Вудмал». Про це Суспільному розповів керівник Хмельницької кінокомісії Костянтин Дідковський. За його словами, квиток на сеанс можна буде придбати за 1 гривню. Решту коштів залишити на благодійність. Окрім безпосередньо показу, можна буде поспілкуватись з актором цього фільму Олексієм Третенко, який розкаже, відповість на запитання, які їм будуть задавати, а також ознайомитись з матеріалами історичними, які підготує Державний архів Хмельницької області. Костянтин Дідковський говорить, фільм «Крут 1918» був відзнятий до відзначення 100-річчя битви під Крутами у 1918 році між загоном київських студентів та більшовицькими військами. Виникла ідея показати цей фільм для наших людей, так як він зараз якраз на часі, він показує, що пройшло майже 100 років, а загрози залишились ті ж самі, і ворог той самий, і такі ж самі підступні методи. За словами Костянтина Дідковського, кошти, зібрані під час перегляду кінострічки, будуть передані благодійному фонду «Захисти Хмельниччину». Заслужена артистка України Майя Онищук готується до виступу на концерті вдячності на підтримку ЗСУ, який, розповіла, присвячує своїм землякам. Я хотіла би подякувати простим людям за те, що вони згуртувалися, за те, що ми такі потужні. Військові медики, як я кажу, воїни в білих халатах, освіта, в бомбосховищах продовжувати підтримувати дітей і надавати якісне навчання. Просто волонтери, волонтерський фронт. Майя Онищук так розповідає про концертну програму. Ми вибудували такий репертуар, щоб він був цікавий будь-кому. І кожен поціновувач знайшов собі і чуть-чуть джазу, і чуть-чуть року, і чуть-чуть душі, мелодійності. Тому я продумала так, щоб от, було цікаво абсолютно всім. І чоловікам, і жінкам. Так, щоб кожен сказав, класно, класно. Співатиме для хмельничан донька Майі Онищук Софія. З 4,5 років вона зі мною по всіх благодійних концертах, тому що мені не було де залишити. А так як Софійка починала навчатись співати, от якщо вже я не з концертом, то вже і дитина з концертом. І я дуже щаслива, що мама мене, скажімо так, підштовхнула цим займатися самого дитинства. І я справді дуже люблю це всім серцем допомагати. Софія розповіла про пісню з концертної програми, яка найбільше припала їй до душі. Вона буде на самому початку, і це пісня «Біля тополі». Хочу передати трошки такі емоції батьків, які сумують за своїм сином, який поїхав на війну, який зараз там перебуває. І, на жаль, не всі наші герої повертаються живими, і це якраз пісня для них. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Концерт вдячності в Хмельницькому для Майі Онищук ювілейний. Цьогоріч артистка святкує 25-річчя на сцені. Передували йому гастрольні концерти скрипальки «Україна дякує». Зібрані кошти, за словами Майі Онищук, направлять на потреби українських воїнів. Благодійний виступ відбудеться 28 січня в Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 18 годині. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.